Врятувати не вдалося. В аквапарку Дніпра загинув 9-річний хлопчик. Трагедія сталася у неділю ввечері. За попередньою інформацією, дитина приїхала на відпочинок разом з мамою з Новомосковського району. Мати каже, на певний час залишила дитину без нагляду. У цю мить рятувальник комплексу помітив, що хлопчику в басейні стало зле. Він викликав швидку і до приїзду медиків намагався привести дитину до тями. Та, на жаль, хлопчик помер на місці. Про деталі трагедії – наша Вікторія Вахрушина. Немає серцебиття, дитина не дихає, час знаходження у воді невідомий. Такий виклик отримала гаряча лінія швидкої допомоги у неділю ввечері. За попередніми даними, хлопчик разом з мамою та хрещеним батьком відпочивав в аквапарку на житловому масиві «Перемога». За словами очевидців, хлопчик пірнав у дорослому басейні розважального комплексу. Приїхали протягом 7 хвилин і одразу розпочали проведення серцево-легеневої реанімації. На жаль, на час приїзду дані, які були під час виклику, підтвердилися. Було відсутнє дихання і було відсутнє, на жаль, серцебиття у дитини. Протягом 40 хвилин продовжувалася серцево-легенева реанімація, яка, на жаль, виявилася безуспішною. І через 40 хвилин роботи бригади була констатована біологічна смерть. Сьогодні до аквапарку приїхали Олексій із сином Денисом. Кажуть, відпочивають тут постійно. Там є, сходять, да, спасатися, наблюдають. Постійно. Тобто це в основному родителі, так? Ну, я думаю, да, не досмотрели. Та для всіх відвідувачів сьогодні двері аквапарку на замку. Оголошення – сандень. Зв'язатися з адміністрацією комплексу нам не вдалося, а в самому аквапарку коментувати ситуацію відмовились. Зайшло вчора. Наразі обставини трагедії встановлюють правоохоронці, вивчають відео з камер спостереження, опитують свідків та очікують результати судово-медичної експертизи. Вказана подія зареєстрована в Дніпровському відділі поліції, відкрито кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією. Нещасний випадок – це стаття 115. Зараз поліцейські планують вивчати відео з камер спостереження для того, щоб встановити всі обставини трагедії. Рятувальники нагадують, у басейнах, аквапарках та на відкритій воді слід дотримуватися простих правил безпеки. Тоді відпочинок буде в радість. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, не кидати їх одних, завжди слідкувати, найкраще йти купатися разом з ними, тільки потім разом з ними виходити з басейну. Якщо дитину вчите плавати, то або найміть краще інструктора, або самі слідкуйте за ним, не бавитися, не пірнати головою вниз. За інформацією рятувальників, у 2020 році в області зафіксували майже 4 десятки смертей на воді. Цьогоріч вже більш ніж півсотні. У літній період загинули 3 десятки людей, з яких 6 – діти. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».